Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка ось такої красивої посилочки. Прийшла вона з Мальти. Зараз побачимо, що у нас тут. А тут у нас банкноти 0 євро, присвячені Україні. 0 євро – це сувенірні банкноти. Як зрозуміло з номіналу, вони не є обіговими. Їх почали випускати з 2015 року і випускають на честь різних подій, пам'яток архітектури та видатних осіб. Ця банкнота присвячена підтримці України в її боротьбі з агресором Росією. Напис на банкноті «Peace for Ukraine» та зображення міжнародного символу миру в оточенні квітів та голубу миру на тлі прапора України. Також була ще така банкнота з кольоровим малюнком, але її, на жаль, я не встиг придбати. Вартість банкноти 3,99 євро, але доставка в Україну обійшла 7,50. Кому цікаво, сайт, де я її замовив, напишу в коментарях. До речі, в мене є ще одна банкнота з цієї колекції, також присвячена Україні. Про них докладніше я розповім в наступному відео. Сьогодні у нас просто розпаковка. На сьогодні все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.